Это что, да, у нас зелень? Там стоит, я батюшка. Они просто не замучены, не идут перед шарфами. Правильно, да, иди стой, что мы хотим. Не, не одно и то же продамо. Я не знаю, что я не знаю. Я не знаю. Дуже мне. Да, да, дуже, другу я дуже. Бачите, навіть ви замітили. А стояти трохи. Він не професіонал же. Ну, то що, він нормально? Все одно, раз вийшов торгувати, да. Значить, повинен бути. Та не так формально. Та ми задні кроки. Все? А чекайте, пожалуйста. Перехрестите, зробіть 900 і будуть брати. Слушайте, це я сама таке буду. Чому? Я зробила. Ні. 10 купаю. Огірки є, вас покажіть? Є, є. А вон там є на вітрині. Все. Вам скільки? Два. А ще читайте потім. Не, улыбка должна быть. 650. Хорошо. Смотрите, так красиво, что не улыбка. Вы обернитесь, на вас это фотографируют. Мене? Да. Пускай будем. Там уже будем мы будем. Папа. Перевезли.
Купила на базаре по 1000. Бегала, нигде не могла взять баночку. Дина, я по 2700 видела подсолнечное масло. Да, я за сколько зарабатываю на 2700? Ну, вот я уже сколько стоит. А я казала, що будуть вас фотографувати. А я не знаю. На телевізор вибираючи. Де ви стоїте? 4 кілограми. Не стояли? Вы за кем стояли? Не, ну сейчас телевизор попадет. Не, я стукаю. А чего молода такая? Мені кабачки хотят. Кушеньки очень. Мені кілограм вода. Нічого, через воду. Мені кабачки сюди. Скільки? Показуй нам домочки. И это тоже было, чтобы выставку занимаемся. А где у нас еще кабачки? А там на витрине нема? Ти ж не з тої сторони фотографуєш, не видно дівчат. Такі гарні дівчат. Ну, ця фірма зараз для нас. Я по червоні, як помідори. А ми що, затрапили на червоні? Вона якби тако стояла, то не червона, то так би довго стояла. 5200. 5200. Гарний помидор. Сьогоднішнім ярмарком.